Сьогодні в Києві температура повітря 16 градусів вище нуля. Проте на Трухановому острові нікому не холодно. Адже саме звідси стартує Київський марафон незламності «День 585». Після перерви в один рік марафон повернувся до столиці. Цьогоріч у ньому бере участь багато військових. Для одних це ковток мирного життя, для інших – мотивація. А для колишнього військового з позивним «Дядя» – можливість довести, що в свої 67 років він може служити своїй країні. Вчора отримав наказ про звільнення. Сьогодні біжу в марафон. Цим я хочу довести штабним офіцерам, що таких, як я, не варто списувати. Я вмотивований, фізично здоровий. Керівництво батальйону тільки хоче, щоб я служив. Організатори марафону започаткували 100-метрівку для незламних ветеранів, які попри тяжкі травми рухаються вперед. Сильно бігати я не можу, але прийняти участь треба. Життя триває, треба жити далі, треба не зупинятися. Це такий наш символізм, виражений у спорті. Хлопець зі своїми побратимами до останнього боронив Маріуполь від рашистських загарбників. Втратив ногу, потрапив у полон. Проте сьогодні він не скорений, як і десятки інших військових, які подолали цю дистанцію. Власні сили перевірили не лише ветерани. Взяти участь у марафоні могли усі охочі. Біг дозволяє заспокоїтися, дає можливість контролювати свої емоції, бути набагато щасливішим і міцнішим, як і нервово, так і фізично. Марафон, свято бігу, дуже за цим скучили. Це вперше в мене в житті, я до цього йшов 2 роки. Це більше самому для себе щось доказати, що ти щось можеш. Організатори кажуть, такої кількості учасників не очікували. Загалом за 2 дні у Києві в заході взяло участь 4962 учасники. Це на всіх дистанціях. І ще майже 1000 учасників доєдналось онлайн в усіх країнах, в дуже багатьох країнах світу. Половину прибутку від стартових внесків учасників організатори перерахували на закупівлю дронів для Збройних сил України. На сьогодні на цей проект «Юнайтед-24» зібрано вже більше 1 мільйона гривень. Юрій Кузий, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.